Ми бачимо, що останні часи різко взлетіли ціни на енергопостачання, на водопостачання. Ще раз хочу нагадати, що Київська міська влада відповідальна тільки за формування тільки одного тарифу. Це тариф на квартплату. В квартплату входить прибудинкова територія, вивіз сміття, ліфти. Формування тарифу на електроенергію, водопостачання, енергопостачання, газу не входять до компетенції міської влади. Ми вимагаємо від монополістів прозорі, справедливі тарифів. І якщо підвищення йде, це повинно бути обґрунтування цих тарифів. У мене була зустріч з «Київенерго». Ми робимо все для того, щоб зм'якшити навантаження, встановлення лічильників, які дадуть можливість не тільки економити на 30% менше, також і сплачувати на 30% менше. І ці лічильники повинні встановити за власні кошти монополісти, а не перекладати це на плечі людей.